Нарешті з'явилася інформація, куди поділась українська льотчиця Надія Савченко. Телеканал «Дождь» повідомляє із посиланням на офіційного представника слідчого комітету Росії Володимира Маркіна, що українку зі слідчого ізолятора у Воронежі примусово відправили на психіатричну експертизу у Москву. Нагадаю, сьогодні зранку захисники українки Марк Фейгін і Микола Полозов у Твіттері повідомили, що Савченко вивезли зі слідчого ізолятора у невідомому напрямку. Адміністрація СІЗО-3, де утримували українку, заявила, що Надію забрали ще у понеділок, але казати, куди саме, відмовлялися. Адвокати заяви слідчого комітету поки не коментують і самостійно намагаються з'ясувати точне місце перебування підзахисної. Вони наголошують, Надія Савченко відмовилася від психіатричної експертизи у московській клініці. Сейчас вот мы заняты тем процессом, что мои коллеги объезжают сейчас СИЗО и пытаются в каждом из них пройти в следственную часть и получить информацию непосредственно там. Это, конечно, займет какое-то время. Если бы Следственный комитет нашел возможным эту информацию обнародовать и сообщить, что, например, она находится в Лефортово, это бы сильно упростило задачу. Но мы не полагаемся на следственный орган, который бы в этом даже